Вітчизну люблять не за те, що вона визначна, а за те, що вона своя. Ці слова римський філософ Сенека сказав 2000 років тому. Їх згадують донині. Навіть у вирі буденних турбот ми знаходимо час помилуватися природою рідного краю та поцікавитися його історією. Добрий день, ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». 90 років тому вийшов перший номер журналу «Краєзнавство». І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чому ж нас так тягне вивчати рідний край. Гості нашої студії – Олег Бажан та Руслана Маньковська. Олег Бажан – історик, краєзнавець, перший заступник головного редактора журналу «Краєзнавство», член президії Національної спілки краєзнавців України. Руслана Маньковська – старший науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Заступник голови Національної спілки краєзнавців України, заслужений працівник культури України. Цікаві факти про краєзнавство та краєзнавців нам розповість журналістка Марія Рильська. Вітаю, Марія. Вітаю вас! Коли музейні експонати використовують у побуті? Куди можна заїхати на велосипеді? Про це далі в програмі. Подорожувати Україною та знати рідний край, можна сказати, що це зараз в тренді і дуже популярно. Чим це можна пояснити, чому люди стали більше подорожувати, ну, принаймні, багато хто про це говорить, створюють різні ресурси, в інтернеті в тому числі. Можливо, не завжди маючи на увазі вивчення тієї чи іншої частинки, але так чи інакше, побічно, очевидно, ця функція теж спрацьовує. Дійсно, оця потреба знати історію свого рідного краю, своєї малої батьківщини, вона, мабуть, закладена в кожній людині. Краєзнавство, воно є тим важливим інструментом пізнання малої батьківщини. Краєзнавство – це демократична наука доволі. Тобто, вона дозволяє різні підходи застосовувати. Це ж не винятково сидіти в кабінеті і писати академічну працю. Як правило, краєзнавство як галузь науки, вона в основному розрахована на масового краєзнавця, який, можливо, і не володіє певним інструментарієм науковця, але прагне дослідити, звідки він, звідки походить його родина і де, власне, знаходяться його корені. Щодо питання про те, а що спонукає людину подорожувати і звідси набуття тих чи інших знань, то, мабуть, це сказали ще древні, що все пізнається в порівнянні. Тому завжди хочеться порівняти, де ти живеш, а що тебе чекає, власне, по сусідству. Молодь також цікавиться краєзнавством? Так, якраз одним із напрямів краєзнавства є освітянське краєзнавство. І людина народжується незнаннями про свою минулу. Тому це має виховуватися, це треба любити батьківщину, це перш за все знати її історію, її культуру. А щодо там спілки краєзнавців і дописувачів журналу, наприклад, от молодь – це помітний відсоток? Ну, якщо дивимося на соціальний зріз і на віковий, то значна частка – це молодих дослідників, які вивчають історію або ж пишуть дисертацію і виокремлюють саме той локальний зріз у своїх дослідженнях. Ну, взагалі, до краєзнавчих досліджень в останній час прикута дуже така велика увага. Все ж таки, слід зазначити про те, що в умовах децентралізації, яку ми зараз переживаємо, то, звичайно, є потреба до вивчення саме тих чи інших регіонів. І не тільки через призму, скажімо, історико-культурних якихось традицій, але й економічного потенціалу тої чи іншої місцевості. А, скажімо, ті процеси декомунізації, які теж відбуваються, нас змушують знову ж таки повернутися до історії вулиці, як вона називалась в той чи інший час, чи то знову ж таки звернутися до топоніма, чи можна, власне, замінити комуністичну назву вулиці на ту, яка була в ті чи інші часи, або ж знайти певну альтернативу.
І вже декілька десятиліть при Малій академії наук спеціально створена секція в відділенні історії, історичного краєзнавства. Що цікаво, що вони потім продовжують ці досліджувати краєзнавство. Це і родина, дослідження власної родини, це і дослідження села малої батьківщини, вулиці. І дуже приємно, що от ми, співпрацюючи із студентами, проводячи практики краєзнавчі у нас у спілці, ми помітили навіть таку тенденцію, що навіть обирають краєзнавчу тематику своїми дипломними роботами, і потім ці теми готують теми виступів на конференцію. І в нас декілька навіть за кордоном виступають, уже їдуть і популяризують історію своєї маленької батьківщини. Я хотів би зауважити, що, як правило, якщо ми розглядаємо тематику, яка цікавить молодь, то це перш за все історія села, історія міста, або ж історія міста в той чи інший період часу. І друга тематика, яка найбільше цікавить, це генеалогія, так? От історія родини, перш за все. Ну, родина ж теж пов'язана з якимось місцем. Вивчаєш історію родини, ти вже краєзнавець. Марія хоче розповісти про особливості краєзнавчих досліджень. Прошу, Марія. Запорізький краєзнавець Володимир Супруненко проїхав всю Україну на велосипеді. 2000 кілометрів за 24 дні. Не задля рекорду, а щоб ліпше роздивитися рідну землю. Свою мандрівку назвав «Українська широта». Під час подорожі краєзнавець встигав не лише крутити педалі. Він оглядав пам'ятки, відвідував музеї, спілкувався з місцевими мешканцями, порівнював діалекти, фотографував побачене та занотовував почуте. Зібраними матеріалами краєзнавець поділився у одній із своїх книг про Україну. Яку небезпеку краєзнавці становили для радянської влади? І тут ми повертаємось, власне, до ювілею журналу. Кілька примірників нового журналу кількарічної давності є у нас у студії. Власне, от що трапилося? Чому був конфлікт, якщо конфлікт взагалі був? Власне, якщо ми повертаємося до витоків історії наукового журналу «Краєзнавство», то витоки сягають 20-х років 20-го століття. По всій Україні створюється дуже багато товариств і гуртків з дослідження рідного краю, до яких залучається дуже широкий загал. Звичайно, що в таких умовах влада повинна була продемонструвати своє ставлення і, власне, лояльність до краєзнавчого руху і разом з тим до національно-культурних процесів, які мали місце в Україні в 20-30 роки. Але якщо ми подивимося по тій чи іншій тематиці статей, опублікованих у журналах 1927-28 років, то ми помітимо, що влада все ж таки хотіла взяти під контроль краєзнавчий рух, надати йому системності, плановості, а саме головне, радянська влада прагнула все ж таки здійснити такий плавний перехід від традиційного регіонального краєзнавства до виробничого краєзнавства. Саме журнал «Краєзнавство» він побачив світ в 1927 році, а в той час це радянська влада, Радянський Союз взяв курс на індустріалізацію. Тому перед краєзнавцями було висунута фактична вимога – це присвятити свою працю для реалізації соціалістичної реконструкції народного господарства. Тобто більше займатися не минувшиною, а більше, так би мовити, виробничими питаннями. Це стало причиною того, що журнал закрили. Так, дійсно. Невідповідність. Невідповідність, бо на 1930 рік, коли вийшов останній номер, перш за все, формально це брак коштів, але дійсно ми говоримо про те, що саме коли влада встановила ідеологічний контроль над журналом з розгортанням політичних репресій, і Український комітет краєзнавства, як по суті орган, який видавав цей журнал, і редколегія журналу зазнала репресій. Чим цікавий журнал для сучасного покоління? Чи можна говорити, що от цей журнал, його вільно
читають не лише науковці, краєзнавці, а його можна просто почитати людині, якій цікава історія, цікава культура, етнографічні якісь дослідження і так далі. Життя, сучасне життя краєзнавців, воно теж висвітлюється. І тому це і ті експедиції, які проводять науково-краєзнавчі експедиції, які дійсно допомагають розкрити, от, і по, куди можна сьогодні податися поїхати людині, яка цікавиться історією України. І це дійсно такі, знаєте, куточки, які варто побачити. Наприклад, була експедиція у нас присвячена дерев'яній сакральній архітектурі. І мені б хотілося підкреслити, що от ЮНЕСКО, яке занесло до списку ЮНЕСКО, внесено 16 церков, 8 вважається територією України і 8 територією Польщі, то вони так і названі церкви Карпатського регіону, бо вони є всі українські, зроблені українськими майстрами. І ви знаєте, от навіть подивитися на цей сегмент української культури, то ти дивуєшся тому різноманіттю, не просто рівню майстерності наших предків, але і тому різноманіттю творчого бачення українських майстрів, а отже, які відображали той український світогляд. Краєзнавство, як наука, вона започаткована ще в середині 19 століття. І перший термін от, краєзнавство журнал ввів Іван Якович Франко. Це середина 19 століття, багато праць, присвячених краєзнавству Івана Яковича, десь більше 150. І це був той досвід, який він існував уже у Європі. Це і Польща, і Австрія, і Данія, Німеччина. І от дійсно, узагальнюючи, якщо подивитися, то десь, мабуть, на 100 років раніше по-різному називалося, батьківщинознавство переклади подає Іван Якович, але оця потреба досліджувати малу батьківщину, вона загально, так би мовити, світова тенденція. Марія виявила ще одне історичне джерело, яке може багато розповісти про минулі часи. Прошу, Марія. Британець Гаррі Кокс випадково знайшов на роботі пилосос 1904 року. Він припадав пилом в одній із шаф. За більш ніж вікову історію ним прибрали десятки приміщень. Знайшовши призабутий раритет, британець вирішив не здавати його в музей і забрав додому. Виявилося, що пилосос був в ідеальному робочому стані. Щоправда, виконувати свої прямі обов'язки пилососу доводиться не часто, оскільки дружина Кокса надає перевагу сучасним моделям. Наскільки багато про минулі часи можуть розповісти, здавалося б, такі нікому не потрібні звичайні побутові речі, які були абсолютно прозаїчними, може, для наших предків якихось 100 років тому? Ну, власне, такі речі і дають можливість нам зрозуміти, в якому стані перебувала матеріальна культура в той чи інший період часу. Настільки людство на той чи інший період рівня свого розвитку досягло тих чи інших висот і технічних якихось удосконалень. В зв'язку з цим, коли ми говоримо з вами про те, що хтось займається збором раритетних речей, то краєзнавство і музейництво слід порівнювати, тому що можна говорити, є дуже чітку багато... Чітку межу тут не можна провести. Не можна провести, так. Бо дійсно, якщо говорити про так звані приватні музеї, їх теж дуже багато в Україні, які існують поки що інколи вдома, так, але дехто ставить питання про те, щоб це було все ж таки на рівні або ж експозиції краєзнавчого музею, або на основі цієї приватної колекції створити окремий музей. Завжди це питання порушувалося, і воно є актуальним по сьогодні. Згадаємо біографію Івана Макаровича Гончара, який теж мав приватну колекцію і домагався, щоб саме на основі його колекції було створено музей. Але радянська влада цього не допускала, тому що вважала, що від цього тхне патріархальщиною, минувшиною, і саме така колекція приваблює до себе дисидентські кола. А для, по суті, правлячого режиму потрібно було, як ми вже з вами говорили, це показувати історію України саме радянського періоду, те, що відбулося саме після так званої жовтневої соціалістичної революції. Тому інколи буває, що пошук цих раритетів або нумізматичних колекцій і спонукає дуже багатьох в подальшому до краєзнавчих досліджень і до широких наукових, до загальних. У вас в житті було
були такі випадки? В бабусі на Горищі знаходили щось, що могло стати стимулом до дослідження? Ви знаєте, мені здається, в кожній родині сьогодні можна відкрити сімейний альбом і знайти навіть ту світлину, яка зберігає образи рідних предків. І це вже є сімейна реліквія. І здавалось би, от у нас на Подолі знищили декілька на Андріївському узвозі будинків. Сказати, вони промислові, вони ніякого значення не мають. Але це все одно, що знищити, втратити в сімейному альбомі фотографію своїх там прабабусі. І здавалось би... Родичів, з якими ви не дуже дружили. Не те, що дружили, а просто, може, і не бачили. Але вже, чи побачать цю вже образ ваших своїх предків, ваші діти і нащадки. Це надзвичайно є важливим. Це і є самоусвідомлення себе, як людини, яка причетна чи то до того рідного краю, до певного роду і своїми традиціями. Мені б хотілося, от якраз згадали Івана Макаровича Гончара, і в тому ряду тих унікальних збирачів скарбів назвати, згадати і Бориса Возницького, героя України, і Михайла Сікорського, героя України, і Петра Тимофійовича Тренка, який відродив краєзнавство в 90-му році, перший з'їзд відродженого вже відродженої спілки всеукраїнської. Це люди, які дійсно все своє життя віддали для того, щоб збирати. Борис Возницький створив не просто одну галерею художню, а цілий комплекс таких філіалів. Михайло Сікорський музей – це не тільки місто-музей Переяслів, де було 27 музеїв, зараз там трошки продовжують традиції, змінюються. Але ще це і музей Андрія Малишка, це і в Мар'янівці Івана Козловського, це і Стеценка у музей. Тобто це цілий пласт нашої культури, збережений цими постатями. Тож Петро Тимофійович, от ми говорили, що краєзнавство, навіть науковці, такий термін є – репресоване краєзнавство. Ми бачили, от на, ви бачили на обкладинці, показували журнал «Пам'ятник Дмитра Яворницького». Він у нас, до речі, премія є встановлена. Так от у музеї Яворницького із 17 співробітників залишилося тільки двоє під час, в 30-ті роки. Тому що і то, це був наглядач і сторож. Ми надаємо шпальти нашого журналу цим дослідникам, які вивчають отаку мікроісторію. От, наприклад, у нас тут в студії є журнал, присвячений саме історії залізниці в Західній Україні. І ми тут друкуємо матеріали, присвячені саме це виробничим відзнакам, які існували на залізниці. Ось людина збирала ці нагороди, і тепер це ціла колекція. І ми тепер знаємо, як... Який вигляд мали реконструювати можна навіть на той час. Або ми друкуємо. Це свідчить про те, що краєзнавство охоплює всі можливі і неможливі напрямки людської діяльності. Комплексна галузь. Так, така міждисциплінарна наука. Добре, про експозицію одного з київських музеїв дивіться в нашому сюжеті. Ці речі належали київським родинам, які жили у самому центрі міста, на Андріївському узвозі. У 80-ті чимало з них виселилися зі старих будинків, залишивши старовинні меблі та побутові речі. Їх знайшли київські художники і зберегли. Всі вони увійшли до експозиції музею однієї вулиці, який відкрився 1991 року. Нині колекція налічує понад 7 тисяч експонатів. Один з найбільш популярних експонатів нашого музею – це така от маленька біла чашечка. Звичайна чашка за винятком однієї деталі. Там всередині така вставка для вус. Тоді майже всі чоловіки носили вуса, бороди, і мало того, намазували їх або помадою, або воском. Часто, щоб вуса тримали, знаєте, таку гусарську форму. І щоб такі вуса не потекли, коли там ви прийшли на чаювання, там каву попити, були спеціальні вставки. Завдяки старовинним речам у музеї відтворили атмосферу минулих віків. Старовинні сукні, меблі, на стінах види Андріївського звозу. Цікаві шпалери, вони вже сучасні шпалери, але вони не паперові, вони зроблені під тканину. Паперові шпалери вже були, але вони спочатку були дорожчі, ніж шовкові, наприклад. На перших поверхах та у підвалах зазвичай були магазини та майстерні.
Ось дуже популярний кондитерський магазин. Всі ці коробочки жестяні – це не чай і не кава, це просто різні солодкі речі, цукерки, мармелади, монпансьє. В тому числі, от історія вона якби дає якесь відлуння в наш час. Отам є така невеличка коробочка, на якій з боку написано «Валентин Єфімов». А ця сама фабрика Валентина Єфімова, вона живе і зараз працює, а робить знамиті київські торти, називається «Рошен». Власне кажучи, працювала на тому ж місці, Андемієвці, ще більше 100 років тому. Звичайні, на перший погляд, речі мають свої таємниці. Скажімо, якось ця скарбничка. Є, от бачите, невеличкі такі віконці з циферками. А для чого вони там взагалі ці самі циферки? Це скарбничка, яка вас має привчити тримати слово. Ви собі поставили ціль набрати, не знаю, 120 копійок на якийсь там велосипед, наприклад. А поставили лічильник на 120 зверху, знизу цифра 0. Ви його закриваєте і все, кидаєте туди монетки, воно відраховує кожну монетку. Але поки сума знизу не співпаде з сумою зверху, тобто поки те, що ви туди накидали, не співпаде з тим, що ви пообіцяли накидати, вона не відкриється. Речі, які відслужили своє, втрачають ужиткову цінність, але набувають значно більшої, історичної. Та, на жаль, розуміти це ми починаємо, коли чимало пам'яток вже втрачені безповоротно. Дуже важливий, очевидно, у роботі краєзнавців фактаж, бо фантазія людини, вона дуже часто не є обмеженою, і на рівні з фактологічними матеріалами, напевно, вам доводилось, ну, причетним до журналу, зокрема, і до краєзнавчої науки зустрічати і речі, які не підтверджені, тобто є здогадами або є вигадками, ну, вимушеними, так і так далі. Як в цьому випадку от співіснує от власне, ну, наука краєзнавча із, ну, можливо, дилетантизмом або аматорством, ну, не в кращому розумінні цього слова, аматорством? І чи можуть завжди фахівці от власне відрізнити одне від іншого? Ну, це проблема, яка існувала завжди, як науці, ми вирішуємо як на фоні саме тих краєзнавчих публікацій. Дійсно, інколи і нам до редакції надходять такі матеріали, але ми їх піддаємо відповідно рецензуванню. І, звичайно, цю людину, яка стоїть, скажімо, на початку свого творчого наукового шляху, їй допомогти озброїти тим чи іншим інструментарієм, щоб вона могла, звичайно, в подальшому все ж таки, або ж відмовитись від плагіата, або ж все ж таки взятися до цієї справи. Тобто є певні критерії, так, і є певний науковий інструментарій, яким варто користуватися. Є навіть та наукова, так би мовити, дискусія, яка існує. Ми, знаєте, зіткнулися, коли готували, у нас вийшла дуже цікава до ювілею Тараса Григоровича Шевченка книга, яка вперше розглядає Шевченкіану краєзнавчу, тобто Шевченкіану під краєзнавчим кутом зору. Вся Україна, кожна область представила свій нарис. І, звичайно, це і батьківщина, де народився, Черкащина народився і де похований Тарас Григорович Шевченко. Це і ті краї, де Тарас Григорович побував в Україні, а він за три відвідування України багато з'їздив. Сьогодні різні називаються чи 130, чи 150 населених пунктів. Тобто все науковцями досліджується. Але це і ті області, ті частини України, в яких він не був. Але от що цікаво, наприклад, Івано-Франківщина, де не був Тарас Григорович Шевченко, але внесена до книги Гіннеса саме за кількістю пам'ятників, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченко. Це теж цікавий факт. Так от ми, коли досліджували оці маршрути подорожі Тараса Григоровича Шевченка, то отут якраз і були деякі краєзнавці, деякі наполягають, що все ж таки він проїжджав. І в наше село. Він проїжджав саме тут, да, бо там зберігається криниця Тараса Шевченка, там легенди, там і зустрічався. Там дуб, там і зустрічався із мешканцями і розмовляв, і ці легенди передаються. От, до речі, це теж важливий момент. В польових дослідженнях, напевно, ви всі з цим зустрічалися, і взагалі науковці, які проводять таку форму досліджень. Наскільки можна довіряти, наскільки важливим джерелом є, власне, ці оповіді, розповіді, так, усні історії старожилів, дідусів, бабусів і так далі. Зрештою, це, попри все, один із найважливіших, напевно, інструментів взагалі передачі досвіду і інформації. Бо дуже часто те, що розповість бабуся чи прабабуся, ти цьому довіряєш через авторитет набагато більше, ніж те, що ти прочитаєш у підручнику.
Так, метод усної історії зараз дуже популярний, і він прийшов, до речі, із-за кордону, і зараз дуже активно використовується як методи історичного дослідження. Але, знову ж таки, в таких випадках слід все ж таки перепровіряти це джерело через ті чи інші документи. Та й взагалі, якщо ми говоримо про те чи інше наукове дослідження, і навіть локального такого характеру, навіть інколи і самому документу не можна довіряти, або його треба співставляти, критично тому що оцінювати. Так, суб'єктивність і об'єктивність тут контексти різні. Да, різні, потрібно все це дійсно переглядати, так само, як і мемуари, спогади, вони, звичайно, хто носить пише, обіляє себе або підтверджує ту чи свою думку. Але, звичайно, ми стараємося такі матеріали, якщо і подавати, то з якимось належним науковим коментарем, так, щоб все ж таки ту чи іншу оповідь піддати сумніву і критичному аналізу. Взагалі, ще можна щось цікаве записати? Ну, тобто, навіть людині, якій там зараз 90 років, 100 років, в принципі, 90 років цьому журналу, 90 років тому вже фіксувалося, ну, багато чого на папері, в тому числі науковцями, було зібрано. Відтворення нашої минувшини через, можливо, доповнює нам оту історію повсякденності. Мало заборонені сторінки Голодомору, от ті свідчення, які дають можливість дійсно розкрити, бо архівних матеріалів практично не збереглося. Критичний аналіз. І навіть архівні документи, коли ми читаємо допити, архівно-слідчі справи, і людина підписує на себе те, що вона і не робила, ми розуміємо ту ситуацію, в якій вона перебувала. Звичайно, робимо свої висновки. Тому кожен метод дослідницький, він потребує комплексного такого підходу і цілої методології досліджень. Марія вивчала особливості шкільних музеїв і дещо хоче нам розповісти. Прошу, Марія. У закарпатському селі Пасіка існує шкільний музей «Дідусева хата». Екскурсії в ньому проводять самі школярі. Експонати приносять мешканці села. Їх вже понад 100. В експозиції ткацький верстат, колиска, частина воза, образи, вікно із старої церкви, ярма для волів, а також майже повністю відтворений інтер'єр старовинної кухні. До особливо цінних експонатів належать сторічні сорочки. Школярі залюбки доглядають за старовинними речами і розповідають про історію села усім відвідувачам. Знаєте, громадські музеї, а це і шкільні музеї, сьогодні в нас в Україні їх більше 6 тисяч. І якщо подивитися їх історію розвитку, то, до речі, один із перших музеїв у нас створений в Європі, в Україні, був ще на початку 20-го століття. І дуже цікаво, от якраз проявилися вони зараз от в роки Незалежної України, тому що, як ми знаємо, взагалі музейництво воно було під контролем, ідеологічним таким контролем влади. І ми говорили про той журнал «Краєзнавство», сучасні матеріали, так само і в музеях. В основному це 70% мало бути сучасного матеріалу, і там десь, можливо, археології трохи, і то небагато. Відібрано. Так, а то цілі пласти знищувалися, так само, як усувалися з роботи дійсно фахівці-музейники, як багато із них були репресовані. В 60-х роках, які виявляють як бум громадських музеїв, якраз, мабуть, і той потяг зберегти свою історію і спричинив такий вибух громадського музейництва, який тут же був взятий під контроль. І тематика музеїв, яка була, в основному це партизанської слави, ідеологічного характеру, в роки Незалежності різко змінилась. І от сьогодні ми розглядаємо громадські музейники, музеї як чинник формування громадянського суспільства, прояв його активності. Чи потрібна спеціальна освіта, щоб вивчати рідний край? Чи кожен може досліджувати? Чи кожен може бути краєзнавцем? Звісно, в дуже широкому сенсі цього слова. Серед краєзнавців це не тільки професіонали-історики, це і геологи. Але дуже часто історики. Да, скоріше, більшість випадків це історики, але все-таки є і фізики, і геологи, юристи, і літератори, і юристи. Дуже багато, хто все ж таки
починав із вивчення це тих малесеньких раритетів, які зберігалися. Тобто вони навіть друкуються? Друкуються. І ми їм, звичайно, надаємо можливість теж надрукуватись. Так що в даному випадку от, наприклад, можна приклад всі. Навести економіст. Відомий Станіслав Ржевітін, він спілку Лігу банкірів очолює. Так от він в Закарпатті, в себе в селі в Калачаві, відкрив більше 10 музеїв. В одному селі по освіті, по релігії, по історії краю. І по селу Калачаво вийшло в нього 5 великих збірників, теж таких тематичних. І ми сьогодні такі цілі історію села, багатотомні енциклопедії сіл, можемо назвати багато і на Харківщині, і Германівка от в Обухові, і на Вінниччині. Тобто отакий подяк дослідити малу батьківщину. У нас от по селу Чернігівська область – Жукля село. Генерал уже в відставці, людина, яка була засновником, до речі, фельдфегерської служби в нас за незалежну Україну, Василь Євдокимович Устименко. І він написав історію села. Кожному за свої кошти видав, кожному в селі роздав. І йому писали з усіх, із за кордону мешканці, які вже не проживають в Україні, просили цю книгу, тому що для них це важливо. Це от така, знаєте, пам'ять про свою малу батьківщину. Чи доводилось вам конкретно, досліджуючи свій рідний край, робити якісь відкриття? І, власне, з чого все почалося, вибачте, за таке наївне запитання? Ну, звичайно, все починалося з того, що вивчалася в цілому історія, так? От такі кардинальні зрушення, які мали місце або ж в Україні, або в цілому Радянському Союзі. Але, звичайно, приходив до думки, а що відбувалося саме в твоєму рідному містечку в цей період часу? А як, власне, населення реагувало на ту чи іншу подію, на Голодомор? Сімейні архіви, не тільки там в своєї родини, але вже і в своїх родичів. Коли вже бачиш глибину коріння родинного, то дійсно відбувається певне таке переосмислення. І ти дізнаєшся, що в роки колективізації одні, що там, наприклад, твої предки були одні з перших, хто в селі трактор використовували, все, а потім їх репресували. Це були гарні газди, яких виселили з Полтавщини до Сибіру. Береш в руки ці трикутники, які збереглися дідуся, який пише зберегти дітей до бабусі, і 9 днів не дожив до перемоги, під Берліном загинув в роки Другої світової війни. Тобто такі сімейні реліквії, сторінки твоєї родини, вони якраз і надають важливості і краєзнавству, як така, знаєте, відбувається формування уже тебе як особистості. От, але не історією єдиною, так, краєзнавство цікаве. В одного з київських екскурсоводів був такий випадок, коли японські студенти попросили його розповісти про ринок Троєщина. Здавалось би, так, йому довелось вивчити ще й цей бік київського життя і відкрити для себе дуже багато цікавого. І тут, ну, запитання полягає в тому, що важливіше знати про місто, село і загалом про ту чи іншу місцевість, історію чи сьогодення, чи одне від іншого відділити не можна, і це не зовсім коректно. Це взаємопов'язані речі, це як ті пазли, так? От коли ми збираємо воєдину, отакі малесенькі, дрібні, мікроісторичні сюжети, ми можемо змалювати ту таку широку картину нашої дійсності і минувшини. Саме історія, вона складається із конкретної родини, з конкретної вулиці, з конкретного будинку, якоїсь певної місцевості. І все це в цілому і дає нам ту широту знань про нашу батьківщину. От інколи трапляється випадок, коли в іншому місті десь чи в селі перехожих ти хочеш запитати про, ну, про якісь там визначні місця в тій місцевості, і там, ну, можливо, один з 4 із 5 тільки може щось розповісти. Чи не складається враження, і чи насправді не є так, що ми більше цікавимося іншими містами, наприклад, чи селами, ніж тими, в яких ми живемо з різних причин? Ну, це є результатом того, що довгий час відсторонений від якихось таких центральних питань, які хвилювали там і науку, і суспільство. Повернення до цих тем, воно, звичайно,
є важливим. І от якраз процес декомунізації, про яку ми згадували, він і відкрив оці прогалини нашого буття. Які є ресурси, де можна подивитися, почитати, порадитися, проконсультуватися? Ви знаєте, у нас багато таких дослідників рідного краю, місцевої історії приходять і звертаються, з листами звертаються, приходять. От людина приносить цілу там папку напрацьованих матеріалів. І дійсно, не володіючи методикою оформлення їх опрацювання, вона просто запитує, як можна це дослідити. І ми даємо такі науково-методичні рекомендації. По-перше, можливо, направляємо, у нас був такий випадок теж по Вінниці, направляємо до архіву, доопрацювати там, тому що, щоб це була дійсно змістовна робота. І вибудовуємо вже спільно той зміст роботи, план роботи. І таким чином є вже конкретні книги, виходять випадки. Да, коли я хотів би зауважити, що в нас у кожному обласному центрі, а то й навіть і на місцевому рівні, є осередки, спілки краєзнавців. І саме там їх очолюють провідні фахівці, тому можна звертатися до них. Дякуємо вам дуже за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостями нашої студії були Олег Бажан та Руслана Маньковська. Щоб пізнати та полюбити вітчизну, треба побувати в інших краях. Лише там починаєш розуміти, що рідний дім особливий. Не тому, що він найкращий в світі, а тому, що він свій, рідний. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».